На кожну третю і наступну дитину буде виплачуватись соціальна допомога у розмірі 1700 гривень. Така допомога буде призначатися з 1 квітня 2019 року. Документи подаються до місцевого управління соціального захисту. Пакет документів досить є невеликий. Це заява, копія з пред'явленням оригіналів посвідчення багатодітної сім'ї, також копія з пред'явленням оригіналів всіх свідоцтв про народження дітей. До речі, якщо народжується двійнята, то і якщо це двійнята і це вже троє дітей в сім'ї, то 1700 гривень буде платитися на двох дітей.